На цих сходах виросло не одне покоління, в тому числі й Аліна, коли вона маленька була. То таких тренажерів не було. Це найкращий тренажер для наших фехтувальників. Спортивний шлях золота призерка Олімпіади 2024 в командній шаблі Аліна Комащук починала в рідному Нетішині під керівництвом заслуженого тренера України Валерія Штурбабіна. Красива, м'яка, приємна в спілкуванні дитина. Ви знаєте, хто зараз з нею спілкується, кажуть, вона не змінилася. Там є пісок, де вони переходили через місточок, і там тренувалися, і в річці купалися. Бачите озеро з того боку, і там також є острів. Як сьогодні ділиться тренер, пам'ятає перші змагання Аліни. 9 років, до Вроцлава приїхали, маленька, пухкенька така дівчинка, але ні скарг, нічого такого не було. Вирізки з газет, дипломи та грамоти Аліни Комащук зберігає її мати Оксана. Це перший її за третє місце в 2003 році, вона в Нетішині це було, потім в 4-му такий, це Нетішинський. Каже, це лише частина нагород доньки, пригадує, як майбутня чемпіонка обрала фехтування. Аліна була так, і на плавання ходила, на гімнастику ходила, на музикальну школу ходила, і все хватало на рік. І тоді ми вирішили для неї запропонувати фехтування. Вона почала ходити, був кумір Оля Харлан, і Аліна завжди мріяла золото олімпійське. 6 людей з цього залу – учасники Олімпійських ігор, причому 3 олімпійські чемпіонки. У залі, де займалася Аліна Комащук, наразі ремонт. Валерій Штурбабін розповідає, як тренувалися. 6 разів на тиждень по 3 години. Старенькі, новенькі, сьогодні вони фехтують блестящими, красивими. Олімпійські ігри в Парижі – треті для Аліни Комащук, враховуючи дитячі. Із золотого квартету Валерій Штурбабін розповів, свого часу тренував також Ольгу Харлан і Олену Кравацьку в складі національної збірної. Ці змагання тренер порівнює з Олімпіадою в Пекіні 2008 року, де українки хоч і іншим складом, та також виграли золото. Тоді також у нас ніхто не вірив, вони програють. А тут самі зірки так стали. Француженки не стали фехтувати. Сама рівна команда була у Франції, тому сам Бог нам допомагав. Мати Аліни ділиться емоціями після донченої перемоги. Було перше повідомлення, а потім Аліна перезвонила, бо я чекала її дзвінка, тому що вона була, напевно, зайнята. І ми поспілкувалися, привітали. Радість була безмежна. Із донькою, на рахунку якої також є командне срібло з Олімпійських ігор 2016-го, говорили про найближчі перспективи. Запитала Аліна, які тебе плани? Вона каже, що я беру паузу, а там буде видно. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.